Новий метод шахрайства, аварії з маршрутками та як заробляють на сільських амбулаторіях. Про головне за сьогодні поговоримо у випуску новин. Добрий вечір. Дві аварії за участю маршруток сталися в Кропивницькому ще до обіду. На розі вулиць Велика Перспективна та Олексія Єгорова водій 113-го маршруту не пропустив легковий автомобіль. У другому випадку, навпаки, автомобіль на Балашівці не надав перевагу маршрутці номер 14, яка рухалась йому назустріч. В обох ДТП ніхто не травмувався. Постане перед судом підозрюваний у привласненні майже півмільйона гривень на будівництві сільської амбулаторії. Із власних джерел журналістам CBN стало відомо, що мова йде про медзаклад в селі Обознівка Кропивницького району. За версією слідства, підрядник завищив обсяги виконаних робіт та використаних матеріалів. Підозру оголошено за частиною 4 статті 191 та частиною 1 статті 366 за службове підроблення та привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. У разі доведення вини винуваченому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Викрав 38 тисяч гривень із банківської картки кропивничанки 27-річний чоловік в обласному центрі. Під вигаданим приводом він втрутився в роботу мобільного додатку банкінгу, встановив програмне забезпечення на телефон жінки та переказав кошти на свій рахунок. У помешканні чоловіка працівники поліції провели обшуки. Як виявилось, раніше чоловік вже був судимий за шахрайство. Наразі триває слідство. Йому загрожує від 3 до 8 років, викрито його за статтями 190 Кримінального кодексу України та 361 Кримінального кодексу України. Зараз, на даний час, вирішується питання щодо пред'явлення підозри. Відкладає розгляд справ, бо немає фінансування Кіровський районний суд у Кропивницькому. З листом про відсутність коштів та необхідних матеріалів для роботи керівник установи Роман Петров звернувся до вищих органів судової системи країни та прем'єр-міністра. Така ситуація триває з минулого року. У документі йдеться, що суд не забезпечений папером, конвертами, CD та DVD-дисками, засобами для прибирання та дезінфекції, а службовий автомобіль перебуває в аварійному стані. Наразі судді самі вирішують, які справи потребують негайного розгляду, а які можна відкласти через брак коштів. З'ясували причини трьох вибухів у приватних будинках, які сталися всередині лютого на території Кіровоградщини. Нагадаю, 13 та 15 лютого вибухнули два домоволодіння в Кропивницькому. Перший через оплавлений гумовий шланг газової плити, там був витік газу на кухні, а потім і вибух, коли господар підпалив сірники. Інший випадок стався через газовий балон, який господар заправив на 100% і заніс до помешкання. Газ у балоні почав розширятися і вибухнув. А 19 лютого зірвався будинок і у Власівці Світловодського району. Там причиною став газ, який зібрався у духовій шафі. Вибухнуло все, коли господарка запалила сірники. Наразі всі троє й досі знаходяться в обласній лікарні з опіками. Що буде з урановими шахтами Кіровоградщини, обговорювали в обласному центрі. До дискусії залучили шахтарів, екологів, громадських активістів та представників влади. Своїм досвідом на тему санації шахт поділилися екоактивісти із Донеччини, а також очільник одного з чеських міст. Консервувати шахти там почали ще 20 років тому, а процес триває і досі. Закриття гірничих підприємств – питання часу, втім думати про екологічні наслідки санації треба негайно, переконані природозахисники. Натомість гірники наполягають, уранові шахти закривати не можна не лише через загрозу екологічної катастрофи. Вважають, ліквідувавши їх, країна втратить енергетичну незалежність, а тисячі шахтарів залишаться на вулиці. Втім, усі сторони зійшлися на тому, що питання має бути відкрите. Обговорення продовжать найближчим часом. На сьогоднішній день на мировому ринку ціна урана упала, і він не настільки дорогий, і экономически становится это очень сложно работать нашим производственникам. Мы ни в коем случае не хотим сказать, мы понимаем, что там это градообразующие, бюджетообразующие предприятия, много рабочих мест, но в то же время для экологии региона, ну, нам сложно. Нас, как экологические организации, волнует вопрос, если закроют, то какая ситуация будет, экологическая ситуация, кто будет мониторить закрытие шахт.
яким образом, существує ли план подолання екологічних наслідків. Якщо буде йти так і далі політика про закриття шахт, про закриття всього підприємства, то ми прийдемо до того, що ми станемо заручниками. Ми перекривали дороги. Чому ми перекривали? Ми не кричали тільки «дайте нам зарплати». Ми знову ж наголошували, що підприємство повинно працювати. Воно єдине підприємство в Україні державне. Воно надає роботу 5000 робітникам. Доля будинку Чижевського в Олександрії вирішена. В історичній будівлі працюватимуть одразу три комунальні установи – бібліотека «Філія», музей імені Дмитра Чижевського та інформаційно-туристичний центр. Вже отримали лист погодження з Міністерства культури, залишилися формальності щодо передачі майна із балансу районної ради на баланс міста. Створення музею Дмитра Чижевського саме у будинку, де свого часу жив відомий науковець, цілком логічна і його ім'я має стати брендом Олександрії. Такої думки дотримується керівництво міста, тому доречним буде і розміщення тут інформаційно-туристичного центру. Діяльність установи прописана у програмі розвитку туризму в Олександрії на 21-26 роки. А основна мета – це поширення інформації про туристичну привабливість міста та на регіональному, обласному та державному рівнях. Робота туристичного центру буде передбачати в першу чергу це розвиток іміджу нашого міста через соціальні мережі, підготовка різних роликів, різних матеріалів, випуск буклетів, також розробка туристичних маршрутів. І така моя основна надія на цей туристичний центр – це те, що вони будуть писати проекти по розвитку туризму нашого регіону. З приходом весни туризм набирає обертів. Якщо досі не побували в Олександрії, може варто включити це місто до свого маршруту. Подумайте, там є що подивитись. Але перед цим не забудьте прослідкувати за погодою. Якою вона буде завтра, розкаже Марія Тарасенко. Я з вами прощаюсь. Суха та відносно тепла погода ще нас не покидає, але трохи попсує цю ідилію поривчастий вітер. 4 березня переважатиме мінлива хмарність, без опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 6-11 градусів тепла, вночі до 5 градусів морозу. У Кропивницькому в день повітря прогріється до 10 градусів тепла, вночі опуститься до 3 градусів морозу. Раджу завтра хоч трохи прогулятися, бо в п'ятницю можливі опади, а на вихідні – похолодання. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».